Так, відео про корисні і некорисні речі. Відео спонтанне, таке імпровізоване. От тільки що прилаштував, верніше, я давніше вже прилаштував стамесочки на таку стіючку. Це стіючка, тут така перші моделі підставки під вино, там дещо вони трошечки невдалі. От. І я гарно дуже використав для толікових стамесок токарних. І вони тут дуже гарно вмостилися. Якраз тут навіть чуть-чуть не дістають. От, зробив тут таку дзюрку чи отвір. І вони тут собі гарно така стіючка. Ще навіть ззаді така дощечка. Маю таку майстерню таку дощечку розділочну. І вона тут собі ще гарно поміщається. Здавалося б, вже там якась бракована річ. І я її спокійно, гарно використав для отакої підставочки. Так, поїхали далі. Такі от штукенції. То вони були разом з фуганком. Ну, попихачі, чи як то назвати. Коротше, мені зразу вони не сподобалися. Чому? Тому що вони тут взагалі, тут ніби давалося б, мала би бути якась резина, але тут якась спінений, я не знаю, щось таке спінене, яке не має ніякого толком зацепу. Тобто воно достатньо скользке. Ну і це якесь таке, той попихач, ну якийсь він такий, не подобається мені. Зробив я собі отаку штукенцію для більших дошок. Навіть використав форму ручки, фактично, цієї. Теж пригодилося. От. І ще отаку штукенцію. Такий попихач. От, ще з таким зубчиком. Ну, воно мені гарно мене виручає. Але я знайшов застосунок от для тих двох штучок. Я вже хотів тільки що викидати, тут почав прибирати. От якраз тут поприбирав, в тому куті поставив цю стіючку. Ну, не знаю, поки що, чи тимчасово назавжди. Ну а ці штуки я придумав застосунок. Зараз вам покажу.